Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог «Барлінек». Цього разу поговоримо про паркетну дошку «Дуб Joy» з колекції «Senses». Давайте розглянемо її ближче. Підлога «Joy» – це односмугова дошка з паркетної серії «Senses», що представлена у натуральному кольорі брашованого дуба з наявністю помірної кількості сучків та покриттям оксидативною олією. Здається, звичайна стандартна дубова підлога. То в чому ж її особливість? Традиційно уся паркетна дошка має ширину від 13 до 18 см. Підлога «Joy» є більш ексклюзивною, адже складається з дощок шириною майже 21 см та довжиною 2 м 20 см. І оскільки її мастини мають такий масштабний розмір, типи дубів, що настільки великі, щоб забезпечити необхідні матеріали для їх виробництва, обмежені, адже їх можна вирізати лише із ствола великого дерева. Та й навіть після обробки таких дерев не вся сировина використовується, а лише незначний її відсоток. Так що, купуючи дуб Joy, ви маєте можливість стати власником доволі рідкісного покриття. Та найбільша перевага, яку ви отримуєте разом із широкою дошкою – це підвищена вартість та шикарний зовнішній вид вашої підлоги. А отже, і підвищення статусу усього вашого житла. Бо як же чудово вона виглядає. Ще однією перевагою широкої дошки є те, що вона має більш плавний та монохромний вигляд, тому що швів в ній менше, ніж в іншій дошці, а торцевих швів взагалі не буде. Тоненька фаска у цій дошці є лише по довгих сторонах мастин, що створює ефект нескінченної планки на всю довжину кімнати. Такі широкі дошки особливо гарно виглядають на великих площах. Причому відмінно поєднується як із мінімалістичним, так і з класичним чи навіть сільським декором для дизайну. Про експлуатаційні характеристики дуба Joy можете не хвилюватися, адже тришарова технологія виробництва забезпечує цілісність конструкції протягом багатьох років користування навіть при такій ширині. При цьому товщина верхнього шару дошки серії Senses збільшена до 3,5 мм для ще вищої стабільності. Дошка Joy має сучасне замкове з'єднання, що дозволяє вкладання як плаваючою системою на будь-яку підкладку з асортименту «Барлінек», так і клеєвим методом, використовуючи екологічно безпечну паркетну хімію «Барлінек». Цю дошку сміливо можна вкладати і на підлоги з підігрівом. Гарантійний термін на готове покриття – цілих 30 років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, буду вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!